27-річний старший лейтенант Дмитро Линва працює офіцером мобілізаційного відділення Тернопільського об'єднаного міського центру комплектування та соціальної підтримки. Дмитро розповідає, закінчив Львівську академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Мрія стати військовим була в мене ще з дитинства. Ось, дуже часто проявляв до цього інтерес, але коли настав той час, я відкрив для себе двері вступити у військовий ліцей з 9 класу, а після чого вступити в Львівську національну академію на факультет бойового застосування військ. Це піхота. Військовий каже, служить за контрактом з 2014 року. Брав участь у антитерористичній операції на Сході. Планування бою, операції, це в мене в основному була така задача ізначально. З 2018 року, розповідає Дмитро, 3 роки служив у Маріуполі. Маріуполь мені запам'ятався дуже приукраїнським містом, патріотичним. Якихось було нарікань в сторону нашої держави, не доводилося спостерігати. Коли розпочалася повномасштабна війна, у нього виникли проблеми зі здоров'ям, розповідає Дмитро. Почалися головні болі в мене. Я на це не зважав, не звертав уваги. Продовжував працювати. Мене направили в лікарню для того, щоб я обстежився, в чому проблема. Виявили в моїй голові пухлину величезних розмірів. Було прийнято рішення, необхідно термінове оперативне втручання. Гліомопластома 4-ї ступені, це сама агресивна пухлина. Дмитро каже, його прооперували у Київському інституті нейрохірургії імені Андрія Ромоданова. Операція пройшла успішно. Були ризики – це втратити мовлення, або щоб права сторона тіла перестала рухатися. Сталося так, що я після операції вже зразу став з ліжка і вже хотів виписуватися з лікарні. Далі, каже, була хіміотерапія. Скарг на здоров'я я не мав до моменту, коли в мене з'явився рецидив. Тобто продовжений ріст пухлини. Військовий, розповідає, подав документи, щоб отримати дозвіл на лікування за кордоном за спеціальною державною програмою. Документи прийняли, все добре, дякувати Богові. Командування медичних сил теж схвально до цього поставилися. Вони зі своєї сторони зробили все, що там треба було їм подати. А от зі сторони Міністерства охорони здоров'я вже пройшло дуже багато часу, що від них ніяких дій немає. Чекати мені нема куди, бо тому що в мене вже почалися ще одні побічні дії. Це знову ж таки починає голова боліти нестерпно. Дмитро розповідає, відтоді, коли він подав документи у міністерство, минуло більше 2 місяців. Він каже, щомісяця витрачає до 200 тисяч гривень на лікування. Я продовжую служити, я хочу служити і я буду служити, тому що я вирішив пов'язати своє життя з військовою службою. Я не очікував, що в мене в житті таке трапиться, і мені хотілося б реально служити і жити далі в такому темпі, як воно є. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.